Та, моє вітання, шановне панство, продаємо шикарну квартиру, унікальну. Це є енергетична Ярославенка. Це пішла вже вулиця Ярославенка. Так, показуємо. Квартира особнячного типу з великим подвір'ям. Це кооперативний будинок. Квартира має 100 метрів. О, такий от будинок, окремий вхід, то зразу було так сплановано. В кооперативному будинку є паркан. І користуються цим подвір'ям тільки ці люди, які продають. Можна поставити кілька автомобілів тут. Так що тут є, як би, в ботанічному саду, виходить. Дивіться, яка краса неземна. О. Ще раз показую. Це енергетична 24. З тим гарним окремим входом, з подвір'ям. Йдемо подивимося всередину тепер. І всередині маємо 4 кімнати і велику гардеробну. Окремий вхід, натуральна столярка, підігрів підлоги. Так, почнемо з кухні, напевно, і санвузла. Це маємо такий санвузол, джакузі. Тут підігрів підлоги все дає. Опалення, котел Вейсман. На вікнах грати для безпеки. Металопластикові вікна. Гарна добова мебель. В хорошому стані. Одна. Тепер маємо одну кімнату. Так. Маємо другу кімнату з виходом на велику лоджію. За скленом металопластиком. Оце то подвір'я, що я вам показував. Ось воно. Тут є 100 метрів. І маємо таку велику вітальню. До речі, це все не є несучі стіни. Можна їх забрати і зробити таку одну велику кімнату або дві кімнати. Отже, одна кімната, друга кімната із балконом, третя кімната, санвузел і кухня ту, яку я вам показував. І ще є одна кімната, це вхід. Ось ця кімната, там вікно нижче, тому що тут вхід, так, під кутом будинок збудований. Так, і ще маємо родзинкою того будинку, тої квартири, є ось такий великий, велика така велика гардеробна, таке велике господарське приміщення. І тут ще є великий підвал, майже під цілою тою квартирою. Отже, вхід, одна кімната, друга кімната, санвузел. Кухня, індивідуальне опалення, підігрів підлоги, сучасні батареї, велика лоджія і вітальня. Продається зі всім ця квартира. І ціна дуже цікава, я її не озвучую, тому що ціна може трохи мінятися. Можливо, буде якийсь незначний торг. В хорошому стані, ще раз показую подвір'я. 100 метрів квартири, 4 кімнати із величезним подвір'ям. Звертайтеся. Це будинок Чешка, кооперативний будинок із такими гарними зеленими насадженнями, з бруківкою. Є де машину припаркувати. І з окремим входом, так як по техпаспорту, так зразу було заплановано. Телефонуйте.